Поліція не приїхала за викликом. На це скаржиться сумчанин, який заявив у поліцію про напад на його автівку у Сумах цими вихідними. У поліції говорять, на виклик виїжджали. Подробиці далі в сюжеті. Це відео сумчанин Валерій Осаченко зняв минулої неділі. Подія сталася на проїжджій частині проспекту Лужпи. За його словами, чоловік одразу викликав поліцію і чекав її майже півгодини. Ніфіга себе, він ще по машині ударив. Вони не приїхали. Вони не приїхали. І це мене обурює найбільше. Матеріальні збитки, там подряпини на машині, мене не хвилюють. Я все одно збирався її перефарбовувати. Обурює те, що два здоровезних чолов'яги ходять містом, кидаються на машини, а поліція не приїздить. Те, що поліція не приїхала, це стверджує заявник. Але екіпаж патрульної поліції, який отримав дане повідомлення, стверджує про те, що він пропатрулював прилеглу територію, як вказував заявник. Однак осіб, які були схожі за орієнтуванням, вони не виявили. Так як інспектори вказують на те, що вони прибули на виклик та обстежили територію, а чоловік цей говорить, що інспекторів не було, хоча він знаходився на місці події, начальником управління патрульної поліції прийнято рішення провести службову перевірку за даним фактом. У подібних випадках, говорить юрист Роман Чумак, необхідно не прибирати машину з місця події. Якщо поліція на ваш виклик не реагує, безумовно, машину не треба рушити з місця. Потрібно знову викликати поліцію. І навіть якщо і на повторний виклик вони не з'являються, залишати автомобіль, залишати там, у кращому випадку, якусь людину, яка буде спостерігати, та їхати до найближчого пункту поліції. Бо якщо ви зрушите поліцію, автомобіль з місця, то, власне, потім буде важко довести, що дійсно ваш автомобіль пошкоджили саме в тому місці. Бо поліція повинна прибути на місце, відібрати заяву та обов'язково зафіксувати той стан, у якому знаходиться автомобіль. Роман Чумак сказав, що якщо вдалося зняти відео та фото, треба відвести їх до найближчого відділку поліції і там написати заяву. За словами ж Валерія Осаченка, він збирається звернутися до патрульної поліції за офіційними роз'ясненнями, чому не приїхали на його виклик. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Далі я передаю слово Інні Зябченко. Вона має що додати по цій темі. Дякую, Аню. І в свою чергу вітаю тих, хто дивиться сьогодні головне. Додам, що ми також поспілкувалися з Олегом Сологубом, спілкувалися телефоном і поцікавилися в нього, яке покарання чекало на тих, кого зняла камера телефону сумчанина, якщо би поліція побачила їх на місці. І також поцікавилися, які дії відбуваються взагалі, якщо поліція приїжджає на виклик, а якщо на неї, на певну людину скаржиться, поліція приїжджає на виклик, то що відбувається далі з цією людиною? Тож послухаємо, що розповів телефоном Олег Сологуб, речник патрульної поліції Сумщини. В даному випадку, якщо дані громадяни ходили, бо по відео не готово вам сказати, якщо вони перетинали навіть проїжджу частину по за межами пішохідного переходу, це вже є порушення правил дорожнього руху. Зокрема, якщо вони комусь завдали матеріальної шкоди, то їх би доставили до Сумського районного управління поліції, де вже б ними займалися навіть і слідчі. Був взимку. Подібна ситуація на вулиці Воскресенській, де неадекватний чоловік кидався під колеса автомобілю. Патрульні приїхали, люди його вже держали, щоб він не накоїв якогось лиха, щоб не кинувся під колеса автомобіля. Не орієнтувався він в просторі, мав ознаки наркотичного сп'яніння на той момент. Його затримали, доправили до Сумського відділу поліції. На нього склали тоді адміністративні матеріали. Якщо в нього немає проблем зі здоров'ям, і він не скажеться на погане самопочуття, щоб його передати лікарям, тоді ж, звісно, ми не маємо права його там затримувати, утримувати. І зараз з нами на телефонному зв'язку Тарас Злиденний, директор обласного клінічного медичного центру соціально небезпечних захворювань. Тарасе Володимировичу, вітаю вас. Добрий вечір. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Ну от стосовно відео, ми бачимо там людей, які, ну, непрофесійне око бачить, що люди знаходяться під впливом
певних речовин, скажімо так. І вони перебували на вулиці, вони були небезпечними в першу чергу і для самих себе, і для тих людей, які знаходилися поряд або в авто, або просто йшли вулицею. А поліція говорить про те, що коли вони виїжджають на такі виклики, то якщо людина не скаржиться, то їх, таких людей, не обстежують, і там уже в залежності від ситуації або відпускають, або оформлюють адмінпротокол і таке інше. Питання, як люди, пацієнти вашого центру, власне, стають пацієнтами, як вони приходять до вас? Чи це родичі, чи вони самі? От як це відбувається, будь ласка, розкажіть. Дивіться, до нашого лікувального закладу можна потрапити декількома шляхами, що стосується наркологічної патології. По-перше, це екстрена медична допомога. Їх доставляє до нас, якщо такі пацієнти знаходяться у нетверезому стані на вулиці, і якщо вони самостійно не пересуваються, потребують медичної допомоги, то тоді або небайдужі перехожі, або патрульні поліцейські викликають екстрену медичну допомогу, яка таких постраждалих перевозить до нас, до лікувального закладу, де ми проводимо детоксикацію, витверезання, а потім уже пропонуємо лікування, якщо дана особа потребує його, або якщо це епізодичне вживання алкогольних або наркотичних речовин, і людина відмовляється від подальшого лікування, ми її після витверезання відпускаємо відповідно. Це перший шлях. Другий шлях потрапляння до нас – це самостійно. Тобто пацієнти, якщо вони бажають лікуватися від будь-якої залежності або отруєння наркотичними, алкогольними речовинами, гостру інтоксикацію, або якщо вони потребують там невідкладної медичної допомоги і можуть самостійно до нас потрапити, вони можуть звернутися за медичною допомогою в будь-який час доби. І це не потребує якихось електронних направлень, вони зможуть абсолютно самостійно звернутися за медичною допомогою, бажано при собі мати паспорт з собою, щоб ідентифікувати особистість. І третій варіант – це коли вони потрапляють з родичами. Тобто, якщо вони погодились на лікування, або формально хоча б погодились на лікування, і родичі їх доставляють до нас за медичною допомогою, то тоді ми лікуємо таких пацієнтів. Але звертаю увагу, що в будь-якому стані ми їх лікуємо добровільно, абсолютно добровільно. Тобто, примусово ми не можемо на теперішній час оминати закон і лікувати їх без їхньої волі. Пане Тарасе, яка кількість зараз людей обліковується у вашому центрі, якщо говорити саме про залежність наркотичну і алкогольну? Якщо брати до уваги от хімічні залежності, то на теперішній час ми спостерігаємо близько 700-800 ін'єкційних наркозалежних. Це мається на увазі ін'єкційні наркотичні речовини. І всіх інших пацієнтів, тобто цей профучет, і деобліки, тобто з діагнозами або ситуаційні, які зверталися за медичною допомогою, це близько до 5 тисяч осіб, які перебувають у нас під спостереженням на теперішній час. Але якщо взяти усю область, то таких пацієнтів у нас на обліках в різних лікувальних закладах, в кабінетах наркологічних, це близько 25 тисяч осіб приблизно. Як ви гадаєте, яка частина таких людей не потрапила під цей облік? Про які цифри може йти мова з вашого досвіду? Дивіться, по різним підрахункам різних громадських організацій, а також різних інститутів, то від офіційної статистики до неофіційної, яка повинна була би потрапити до нас, якщо б вони побажали звернутися за медичну допомогу, по різних підрахунках ці цифри повинні бути помножені від 3 до 10 разів приблизно орієнтовно. Це якщо взяти територію нашої України. Зрозуміло. Яку допомогу, власне, отримують ті, хто або є на обліку, або лікується? Яка це допомога і за чий рахунок вона відбувається? На теперішній час, почнемо з рахунку. Всі пацієнти, які звертаються до нас за медичною допомогою, будь-то з наркологічною залежністю або з алкогольною залежністю, вони лікуються майже безкоштовно.
Тобто держава на теперішній час фінансує через НСЗУ, Національну службу здоров'я, їх лікування, і харчування, і медикаменти, але це базовий пакет, який ми можемо купити за ці кошти. Якщо людина потребує якихось ексклюзивних медичних препаратів або якогось там додаткового загальносоматичного лікування, то ми тоді по можливості звертаємось до родичів або до самих пацієнтів, і вони докуповують там якісь необхідні ліки. Але якщо взяти, наприклад, замісну підтримувальну терапію, яка у нас проводиться вже більше 10 років, це повністю утримується за державний кошт. Якщо взяти детоксикацію, алкогольну інтоксикацію, вона теж проводиться, от ті випадки, які ви транслювали тільки що. І якщо б ці люди потрапили до нас, ми проводимо абсолютно безкоштовно. Тобто ми лікуємо, там звертаємось за допомогою до родичів у вкрай важких станах, якщо ми не в змозі раптово купити якісь необхідні ліки от на зараз, на теперішній час. А так ми на теперішній час, наш заклад забезпечений на більше ніж 100% медикаментами. Тарасе Володимировичу, і, мабуть, останнє питання. Маємо таку ситуацію, про яку ви зараз говорите. На вашу думку, що мало би змінитися, щоб ситуація покращилася? Тому що, не секрет не для кого, що людей з неадекватною поведінкою ми досить часто бачимо вулицями. Що має змінитися? Можливо, законодавча база або матеріальна, або інші якісь чинники мають змінитися для того, щоб ці люди, розумію, що законодавство не дає такого права когось лікувати без його дозволу, так? Але щоб ці люди менше ходили вулицями, тобто що має змінитися для того, щоб ситуація стала краще? Це дуже філософське питання, на нього можна розповідати годинами, але скажу коротко. Все, по першу чергу, залежить від виховання. Тобто починати треба з маличку. І якщо ми будемо нашим дітям прививати здоровий спосіб життя, фізичне виховання, вчити їх відповідно грамоті, вчити поводженню в оточуючому середовищі, культурі вживання спиртних напоїв і таке інше, тобто якщо батьки будуть взірцем і освіта більше уваги буде приділяти вихованню наших дітей, то відповідно ми будемо вирощувати націю здорових людей, а не людей, які зацікавлені в вживанні наркотичних і алкогольних препаратів. Розумієте? Тобто тут можна казати дуже довго, але в першу чергу це освіта. Це саме головне. І виховання, мабуть. Тут все, тут загальне питання, це освіта вдома, освіта в школі, освіта в вишах і таке інше. Тобто виховання самого-самого дитинства. Дуже дякую, пане Тарасе, що знайшли час, долучилися до розмови. Дякуємо вам.